Не більше 50 літрів на добу. Такий ліміт на воду встановили для жителів міста Покров, що на Дніпропетровщині. Після підриву греблі Каховської ГЕС уся Нікопольщина живе в режимі тотальної економії. Тож, як адаптується 52-тисячне населення Покрова, бачив Артур Терещенко. Не знаю, який буде у нас врожай в даному році, хоча початок року був дуже гарний. Фермер Віталій Павлюк із розпачем дивиться на 30 гектарів соняшника, що цьогоріч засіяв на полі поблизу міста Покрова. Згадує, весна на Дніпропетровщині була із рясними дощами і обіцяла добрий врожай. Втім, після підриву греблі на Каховській ГЕС і зникнення водопостачання на Нікопольщині прогнози змінилися. Ви бачите, соняшник після прополки в стадії росту, в фазі росту. Наразі йому потрібна технічна вода для того, щоб побризкати гербіцидом. Ми на даний момент знайти не можемо. Із таким викликом фермери Херсонської та Запорізької областей, а також півдня Дніпропетровщини, зіштовхнулися вперше. Та після обміління Каховського водосховища не лише аграрії. Сотні тисяч українців залишилися без води питної. Пані Людмила разом із чоловіком та онуком мешкають в одній з багатоповерхівок Покрова. На щоденні потреби родині необхідно щонайменше 40 літрів води. То щодня подружжя прямує до найближчого резервуару. Після взриву, там на другий день нас предупредили, щоб ми понабирали водичку. Хто скільки змог, ми набрали, а потім якось все-таки вона пропала з крану. Ну, дякую нашому меру, бачите, понаставляли нам бочки, МЧСники привозять із Кривого Рога, нам прислали машину з Чернігова, по-моєму, поміч дали нам машину, та яка воду возить. Ви ж бачите, черги невеликі, всім достатньо, води вистачає. А ось 77-річний пан Володимир через поважний вік воду для себе та дружини перевозить на багажнику двоколісного. Для туалету і приготувати пищу, літрів 60. Тому що раніше з батька змивали в туалет хорошо, а зараз з відьорочком. Цього разу пенсіонер питною водою заповнив ємність в 25 літрів. Найскладніший етап, каже чоловік, підняти цінний вантаж до квартири на четвертому поверсі. 77 років оце рашки нам зробили подарок. Освободили нас від війни. На відміну від сусіднього Нікополя, в Покрові на одну людину ліміт складає не 20, а 50 літрів води на добу. Пункти роздачі встановлені в найзручніших для городян місцях, переконують в мерії. Майже 52 тисячі населення з урахуванням ВПО, яких понад 10 тисяч, ми залишилися без питної централізованої подачі води. Ємності п'ятикубові ми по місту їх розставили, це близько 22 точок. Також створено 8 пунктів роздачі питної бутильованої води. І також 2 мобільних пункти, це по селам, віддалених від нашого міста. Керівництво Покрова в тісній співпраці з обласною владою відпрацьовує альтернативні варіанти забезпечення людей, в першу чергу, питною водою. З технічною ж ситуація дещо краща, адже поруч із містом є кілька затоплених кар'єрів, що утворилися після видобутку марганцевих руд. Із Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Фіфілатів, Олександр Самсонов. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.